Отож, основний інформаційний вечір області триває. Як я говорила, нині будемо говорити про зміну в політичній системі, особливо в виборчій системі України. І будемо говорити про це разом із громадськими діячами Хмельниччини. І, власне, представлю гостей, які вже є зараз у нашій студії. Це Олег Черненко, який і до новин також вже був тут. Він є координатором громадської організації «Центр UI» у Хмельницькій області. І також доєднався, як і передбачалося, Олексій Голеншин. Він є координатором Республіканського клубу. Вас вітаю нині ще раз. І дуже приємно, що маємо змогу про це поговорити, адже насправді дуже довгий час Україна чекає на вибори, на зміни в виборчому законодавстві. І вже от, власне, йшлося про те, що в переважної більшості політичних партій це була передвиборча обіцянка, і приходить час колись ці обіцянки виконувати. Олеже, перш за все, коли чи є вже той час визначений, до якого варто встигнути виконати ось саме цю обіцянку? Варто їм встигнути до липня місяця. Тобто це останній строк, коли можна буде прийняти цей виборчий кодекс, який вже проголосований в першому читанні. Тобто, ну, далі буде зрозуміло, буде багато правок. Тільки в першому читанні було більше 4000 правок. Тобто це всі розуміють, що це дуже важливий закон, і кожен з народних депутатів теж розуміє, що він буде грати за новими правилами, якщо він буде проголосований цей закон. І відповідно вкладає в цей законопроект якесь своє бачення, якими мають бути вибори. І знову ж таки, я не відкидаю того, що буде теж тисячі правок, і які потрібно буде розглядати, але це максимум потрібно буде втиснутись до липня. Тобто, насправді, дуже обмежений час. І ви, власне, сьогодні, так, Олексію, вирішили нагадати, і чим ви, власне, нагадали про і про себе, і про ці обіцянки для нардепів? Ну, взагалі, старт розгляду цього виборчого кодексу у Верховній Раді заплановано вже на післязавтра, 17 число. І ми сподіваємося, що все піде по графіку, і нас, громадськість, і виборців у цьому питанні депутати не підведуть. Щодо того, що ми робили сьогодні, ну, ви дивіться, більше 20 років, коли ми ходимо на вибори, то ми обираємо котів в мішку. Вони гарні, красиві, пухнасті, багато чого нам обіцяють, підвищуються, але коли ми їх обрали, з року в рік ми не живемо краще. І я би розділив би цю проблему на дві частини. Перше – це відповідальність безпосередньо тих депутатів, які йдуть до Верховної Ради. І друге – це пасивність виборців, тому що ми не питаємо з своїх обранців, а що ж вони там роблять, і не диктуємо їм, як їм голосувати у Верховній Раді. Між цими двома поняттями є проміжна ланка – це виборчий кодекс, точніше, старе виборче законодавство, яке дозволяє будь-якому депутату занести трохи грошей лідеру рейтингової партії і обратись у Раду, або купити нас обіцянками, пластиковими вікнами, дитячими майданчиками, продуктовими наборами, нездійсненними обіцянками, і також потрапити у цю Раду. Аби це не вілювати, і потрібно проголосувати новий виборчий кодекс. І, власне, думаєте, так, не лише ви, а і щонайменше кілька партій, представництв партій в нашій області. Власне, ви сьогодні разом зібралися на Майдані Хмельницькому з такою підтримкою, яка прийшла, власне, такі мітинги прийшли сьогодні по всіх обласних центрах, так, і вже 17 числа будуть під Верховною Радою. Давайте переглянемо і нагадаємо, як це відбувалося нині у Хмельницькому. Громадські активісти об'єдналися із політичними партіями. Мета благородна – змусити парламентарів прийняти у другому читанні зміни до виборчого законодавства країни. Йдеться про запровадження пропорційної виборчої системи з відкритими регіональними списками. Дуже прикро, що вже четвертий рік після Революції Гідності система виборів не є поміняна. І ми з кожним днем наближаємося все ближче до наступних парламентських виборів. І є дуже великі ризики, що ці вибори будуть знову за старою системою. Це пайки, це подарунки різні. Це грошові, навіть підкуп, який дедалі більше набирає обертів. Політики Хмельниччини переконані, нинішня система на руку хіба багатіям. Входження до клубу привілейованих Верховної Ради можливе лише завдяки грошам, великим грошам. Щоб змінити владу, треба поміняти, я показував, закони.
ці закони, які діють сьогодні, вони не дають можливості обрати нормальних людей. Чому не обрався жоден людина без грошей, людина без коштів і так далі? Чому? Тому що сьогодні по закон про вибори діє таким чином, що тільки через гроші можна обратися. Очільник обласного осередку «Свободи» каже, його партійці в парламенті у першому читанні за зміни до виборчої системи проголосували. Крім того, внесли ще понад 100 сторінок правок. Переконаний, за відкритими списками з'явиться і партійна відповідальність. При тій системі, яка зараз є з закритими партійними списками, ми не знаємо, кого ставлять списки. Ми ж виступаємо за відкриті партійні списки. Коли виборець може прочитати першу п'ятірку, першу десятку, двадцятку і так далі виборчого списку партії і контролювати відповідно їх. А не обирати партію за закритим чи умовно відкритим переліком кандидатів, фактично голосуючи за поліцилу на осліп. Громадські активісти навіть підготували ось таку метафору. Цей чорний пакет символізує нинішню виборчу систему, коли виборець, голосуючи за партію, фактично витягує кота у мішку. От, наприклад, я дістала отакого котика. Зникає асфальт із доріг України. Громадські активісти сподіваються, що у нинішніх нардепів стане сміливості проголосувати за виборчий кодекс вдруге, адже це було прописано у коаліційній угоді. Коаліційну угоду підписали 302 народних депутата, в якій в цій коаліційній угоді є відкриті виборчі списки. Ну тому досить дивно було, коли в першому читанні виборчий кодекс, це було голосування в листопаді минулого року, він набрав 226 голосів, тобто там лише дивом він пройшов у першому читанні. Тому ми збираємося сьогодні по всій Україні, громадські організації, політичні партії, неважливо. Важливо, єдине, це підтримка нових виборчих правил, які мають бути прийняті заздалегідь. Це десь орієнтовно до липня місяця. Наталка Бохамент, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини. Тож ми ще не побачили і кількість людей, яка вже зібралася на Майдані. І, власне, хочу просто нагадати, що вже раніше теж відбувалася така акція. Ще, мені здається, восени вона відбувалася, але вона тоді не назбирала такої кількості людей. З чим пов'язане те, що насправді вже активізовується хмельницька громада? Ну, насправді, минула акція, вона була також про антикорупційний суд і про виборчу реформу також. Але паралельно акція проходила як в Києві, так і в обласних центрах. І зрозуміло, що політичні партії, громадські організації там потужні, всі поїхали в Київ. Ну, в Хмельницькому майдані вийшло, ну, якщо я не помиляюсь, там трохи більше прийшло, ніж журналістів, активістів і партійців. Це якщо рахувати. Це так, якщо рахувати. Тому так тоді склалося, але сьогодні акція паралельно у всіх обласних центрах, а вже післязавтра вона буде під стінами Верховної Ради. Ну, тому партійці мають змогу закликати своїх членів партії, своїх прихильників, так само і громадської організації доєднатися до акції. От, власне, і ще раз нагадати жителям міста Хмельницького, що вони є, вони щось роблять, і їм потрібно за це подякувати, за те, що вони сьогодні підтримують цю акцію. І ми сподіваємося, що їхні однопартійці під куполом у четвер усі як один натиснуть кнопку «За», як і нам обіцяли. І, власне, Олексію, чи всі доєдналися партії в нас до цього мітингу? Тому що ми також бачили багато прапорів, різні майорили, не було так засилля одного, скажімо. І чому, власне, так всі активно долучаються, що не менше на місцях? Ну, у повітрі витає запах позачергових виборів до Верховної Ради, і я не впевнений, що вони будуть, однак вже через рік ми входимо у виборчий цикл. Спочатку вибори президента, потім Верховної Ради. І тому ось під цей кінець політичні сили зараз активізуються. І це добре, вони це мають робити постійно. Я ще раз кажу, ми вдячні тим, що вони відгукнулись на цей заклик. І сподіваємось, що свою обіцянку вони стримують. Всі ті партії, які прийшли на акцію. Хочу ще додати, що чому на місцях, до речі, от з колегами спілкувався з інших областей, як пройшла акція і так далі, доєднуються абсолютно різні політичні сили, ну, які, здавалось би, ніколи би разом не виступили під якоюсь одною темою. Тому що от з досвіду вже потрібно розрізняти місцеву політику, регіональну і розрізняти всеукраїнську політику. Зазвичай
місцеві політики, місцеві активісти мають мінімальний вплив на формування виборчих списків. Тобто вони тут працюють, вони агітують людей, вони проводять роботу з виборцями, а в список потрапляє якісь, таких називають парашутистами, тобто людина нізвідки і чому так. От, до прикладу. Тут навіть так образливо, так? Працював, а в список не потрапив. І їм також вигідно. І це проблема майже усіх політичних сил. Їм також вигідно, щоб правила були, перш за все, зрозумілі, щоб вони могли конкурувати між собою навіть. Тому що багато хто говорить за праймеріс, насправді наші партії ще до цього не доросли. Праймеріс мають зробити самі виборці. Тому що яким буде, наприклад, бюлетень за новим виборчим, якщо його приймуть. Тобто буде як поштовий індекс, дві графи. Перша графа потрібно вписати буде номер партії. І нижче буде потрібно вписати номер кандидата з 5 кандидатів, якого ви від цієї партії обираєте. Тобто вас не буде обмежувати партія лише одним кандидатом. І кандидати між собою також будуть всередині партії конкурувати. І, власне, коли ми говоримо, Олексію, теж хотілося б якось так більше теоретично, напевно, розібрати от саме поняття. Пропорційна виборча система з відкритими регіональними списками. Чим вона буде відрізнятися від того, що ми маємо зараз? Отже, щойно Олег, так, він вже почав про це говорити, але от уточнення щодо регіональної і, знову ж таки, якщо ми говоримо теж в сюжеті, так, про умовно відкриту, те, що маємо зараз, можемо побачити там перших 5, а далі, що є, це вже зовсім інші питання. Чим ці зміни вигідно відрізняються від нинішніх? Проілюструвати це питання можна на виборах до органів місцевого самоврядування, які в нас були у 16-му році, якщо я не помиляюсь. Представники від Хмельниччини будуть обирати хмельничани. І вплив партійного керівництва на цей процес зменшується в рази до нуля. Тому є шанс в кожного партійного активіста, в кожного керівника, в якого не так багато грошей, як в наших мажоритарщиків, які зараз прямо засівають округи Хмельниччини. В них відкривається реальний шанс потрапити до Верховної Ради та мати вплив на прийняття рішень. Однак я хочу наголосити, що як і в попередні рази, так і цього разу ми, хмельничани, зокрема, будемо обирати своїх представників. І люди, які потраплять чи вже потрапили у будівлю під куполом, вони мають голосувати і керуватися нашою думкою і нашою позицією, а не своєю власною. Тому переконаний, що після зміни, а я сподіваюся, що вона відбудеться, цього законодавства, наступний крок буде за виборцями. Потрібно постійно питати свого представника, що ти робиш у Верховній Раді, як ти голосуєш, чому ти не голосуєш за ті рішення, які ми підтримуємо. Ось до прикладу, хочу в якості прикладу, в нас вчора в Хмельницькому був народний депутат Єгор Соболєв. Він очолював антикорупційний комітет, і за його керівництво Верховна Рада прийняла низку важливих антикорупційних законопроєктів. Його звільнили з цієї посади голосами усіма депутатами від Хмельницької області. Ми, як виборці, не давали мандат на подібне голосування. Але від нашого імені, від імені хмельничан, усі 8 депутатів Верховної Ради звільнили прогресивного керівника антикорупційних округів. Тобто, це приклад, як не має бути. Не може вплинути абсолютно Звичайно. На це, бо ми не давали цим справи. Депутатам, власним представникам, такий мандат. Я ще хочу додати стосовно списків. Насправді, в нас від Хмельницької області, зокрема, мають бути представлені інтереси Хмельницької області. Добре, що в нас є 7 мажоритарників, але в нас лише один депутат прийшов у Верховну Раду по партійним спискам. Навіть якщо пропорційно подивитися на Україну, це ж точно не відповідає тій кількості ані Абсолютно. Населенню, ані тому, скільки в нас є потужностей різноманітних. Так? Якщо подивитися, де живуть депутати, які пройшли за списками, не мажоритарники, а за списками, 80% людей, які пройшли за партійними списками, живуть у місті Києві. Вони, можливо, переїхали туди? Перебралися після перемоги? Постійно живуть у місті Києві. Тобто, зрозуміло, що відкриті регіональні списки, як це взагалі буде?
буде Хмельницька область, від якої буде розігруватись певна кількість мандатів. Тобто, загалом виборчі округи будуть... якраз йдеться про кількість населення, так? Пропорційно кількості населення, так. Виборців, ті, так. Хто мають право голосувати. Так. Ось таке. Добре. Так. Тобто... Просто не по території, там, не по якихось... Не по території, але округи в основному співпадатимуть, лише виділятися місто Кривий Ріг, тому що там агломерація, і місто Київ. Ну, і Автономна Республіка Крим. От вони будуть окремими округами. А так буде кожна область зазвичай мати там стабільну кількість депутатів. Але хто вже кого оберуть хмельничани, отут вже хмельничани будуть вибирати, наприклад, там 8 депутатів чи 10 депутатів Хмельницької області, і люди будуть конкурувати між собою ідеями, програмами і так далі. От мені власне теж цікаво. Я просто пам'ятаю, як були до місцевих виборів нещодавніх відбувалися, і не могли, чесно кажучи, знайти, як би це так правильно сказати, достойних кандидатів партії собі, навіть одного знайти на якийсь в якомусь селі там чи в якійсь об'єднаній тергромаді, про що власне йдеться. Про вибори, до чого йдеться, де знайти 5, щоб конкурували суто в одній партії? Чи знайдеться така кількість? Адже йдеться не лише от для того, щоб одного знайти, так, Олексій? Наталя, це проблема політичних партій. Це екзамен, чи дійсно вони є політичними партіями в прямому сенсі цього слова. Оскільки в нас дуже багато, ну, не треба кривити душою, в нас безліч політичних проєктів. Партії немає. Люди, які йдуть в ту чи іншу політичну силу, вони мають розуміти, що в партії є програма. Програма – це бачення, якою має бути Україна, якою має бути Хмельницька область, якою має бути місто Хмельницький. Дуже часто депутати навіть не знають свою програму. Але прикро не тільки це. І виборці не звертають увагу на це. Тому ми маємо обирати людей з баченням і питати: друже, якою буде країна при тобі завтра, що ти зробиш, і це має бути вирішальним при обранні. Тому це шанс для політичних проєктів нарешті перетворитись у повноцінні політичні партії. Ну, а ви з власного досвіду, от бачите, в Хмельницькому чи в Хмельницькій області ту кількість людей, які реально здатні конкурувати не просто господарською своєю діяльністю, так, але ідеями. Безліч людей. Є. Безліч людей. Але на сьогоднішній день є фільтр фінансовий. Всі розуміють, що передвиборча кампанія коштує великих грошей. І нам це постійно доносять з екранів телебачення і кажуть, а що я туди піду, в мене немає грошей. Слухайте, в місті Хмельницькому величезна купа людей, які можуть генерувати потужні ідеї для зміни країни. Однак політику потрібно здешевити, суттєво здешевити. Перший крок у цьому – це новий виборчий кодекс, коли керівники партії самі до кінця не будуть розуміти, хто з їх активу утворить у Верховній Раді фракцію. Наскільки зараз є доступною політика для звичайного українця, і навіть якщо це, ну, чи є вірогідність того, от насправді те, що ми бачили теж в сюжеті щойно, те, що каже Олексій, та наскільки є вірогідність людини з там з вищою освітою, з великими пориваннями і з гарними ідеями насправді потрапити нині у списки партії і щоб потрапити насправді до Верховної Ради? Ну, наразі єдиний шанс, якщо в тебе, ну, немає грошей, щоб купити місце у списку. Займатися спортом? Займатися спортом, стати зіркою. Так, стати зіркою. Ось. Так, тобто... А що робити із також з українцями, які за зірок це голосують? Тому що сьогодні теж, спілкуючись на Майдані, я вже теж чула, що потрібно проводити ще такі лікбези, так би мовити, для людей, аби вони теж розуміли, що не потрібно за зірок голосувати, або за гречку, або ще за якісь речі. Нас... Чи що зможе це змінити? Ми всі розуміємо, коли ми живемо в приватному будинку, що це наше. Ми розуміємо, коли ми вже живемо в багатоповерховому будинку, що це наша квартира і має бути наш під'їзд, наш спільний підвал. Так само ми маємо відчувати відповідальність і за своє місто, і за свою країну. Це питання до виборців має сформуватися вже з однієї сторони і політичні партії, як партії, а не проекти, а з іншої сторони відповідальний виборець, який не дозволить себе обманути черговими продуктовими наборами, дитячими майданчиками та нездійсненними обіцянками. Ну, насправді, хочу додати таку досить, можливо, непопулярну цитату. Глядачам, можливо, це не сподобається, але насправді народ має таку владу, на яку він заслуговує.
Тобто, якщо виборці голосують за гречку чи голосують за те, що хтось такий гарний, хтось такі гарні речі говорить, так, як найчастіше або взагалі не голосує, і це навіть найбільша проблема, тому що якщо низька явка, то тоді є високий, ну, дуже легко можна підкупити, дуже легко можна виграти вибори нечесним шляхом. Так, ну, це проблема не тільки України, до речі, у всьому світі проблема, от доводилось спілкуватися там, із політтехнологією і так далі, проблема в тому, що падає явка населення. Тобто мешканці планети Земля стають, ну, неактивними. Дуже, так. От, тому треба їх активізовувати, треба зрозуміти, що, ну, їх нам ніхто ж не приносить, ми їх самі вибираємо. А якщо ми не йдемо на вибори, їх вибирають за нас інші люди. Тому тоді чого ми маємо нарікати, що їм хтось щось не робить, якщо ти не можеш раз на 4 роки, на 15 хвилин вийти з хати, поставити галочку? Якими, якщо можна зараз прогнозувати, два варіанти, так би мовити, розвитку подій, якщо буде прийняте виборче законодавство і не буде прийняте виборче законодавство нове, якими будуть вибори 2019 року? Якщо можна про це от говорити і в такому ключі, і в такому? Я відмовляюсь думати про те, що нового виборчого законодавства в Україні не буде. Воно має бути і воно буде. От, і в інакший спосіб, ну, це будуть дуже радикальні рухи, радикально налаштованих активістів, які зараз є. Суспільство вкрай незадоволене, воно вкрай негативно сприймає будь-яку владу. І я переконаний, що навіть і сьогодні до адміністрації президента України потрапила аналітична записка, що люди, які вийшли на акцію протесту в Хмельницькому, вони налаштовані рішуче. Час, коли можна було гратися, він завершився. І я переконаний, там спрацює банальний інстинкт самозбереження, і це рішення буде ухвалено. Чи настільки ж переконаний в цьому і Олег? Так, переконаний. Але з іншого боку, ну, завжди потрібно різні ситуації програвати. Якщо що нам загрожує тоді? Повністю працювати за старим законом теж влада не зможе, тому що будемо ще враховувати фактор, окрім коаліційної угоди, ще фактор зовнішнього, ми живемо зараз в борг. Ну. І наші європейські партнери вже неодноразово нам казали, що хлопці, змініть виборче законодавство. І як свідчить практика, якщо от не приймають реформу в такому вигляді, яку її пропонують, вони приймають якусь таку чупакабру політичну, які потім самі можуть голову зламати. Тому що вони намагаються всім годити, ну, люди, які приймають остаточне рішення. А може, а після нас хоч там? Так, а після нас хоч потоп. Ну, ми якось собі пропишемо, ще раз виграємо, а далі вже буде, як буде. Ну, це насправді знижує шанси людей, які не залучені до процесу потрапляння в політику. Тобто вони собі придумують закон, який вигідний лише їм. І от ще, якщо наостанок, так би мовити, ми дуже так зосередилися саме на цьому, але виборчий кодекс – це не лише відкриті списки, так? Там ще чимало є різноманітностей. Що можна найголовніше виділити? Олеже? Да, бар'єр 4% буде. Зараз 5%, якщо я не помиляюсь, буде 4%. Тобто нові більше політичні сили зможуть потрапити. Заходити. Далі, будуть місцеві вибори також, якщо це міста обласного значення від 90 тисяч мешканців, також будуть за відкритими списками. Тому, знову ж таки, буде внутрішньопартійна конкуренція вже на місцевому рівні. От, це такі основні новели, які є у виборчому кодексу, ну, які важливі для громадян. Олексій, чи є продовження? Буде пропорційно представлена гендерна складова. Збалансовані списки мають бути і у рівній частині представлені і чоловіки, і жінки. Це відкриває велику можливість для, ну, сьогодні це для жінок зайти в політику і зробити її менш агресивною. Мабуть, так. Або, і дивлячись від того, з якими поривами туди також будуть потрапляти представниці. Ну, приклади інших стран говорять про те, що політика стає менш агресивною, коли до влади більшості країн приходять жінки. Отож, і ще останнє, 17-те, це вже за два дні, якраз буде той, хто не встиг потрапити, скажімо, сьогодні, і висловити свою позицію з точки зору виборчого законодавства, може це зробити 17-го числа у Києві. Яким чином зорганізуватися, чи ви будете туди безпосередньо їхати, і от, ну, можливо, хтось один зараз нас бачить і не знає, як це зробити, наприклад? Ну, насправді, організованого доїзду не буде, ну, тобто, якщо хтось підтримує, купуєте самі квиток і їдете в Київ. Власне, йдеться про самовідповідальність також. Тобто, саме, якщо вас це цікавить, ви маєте поїхати, наприклад, я поїду.
17 травня, площа перед Верховною Радою. Там побачимось. От, власне, все. Зараз ставимо крапку в цій частині програми, але інформаційний вечір області буде продовжуватися. Нагадаю, що мали змогу нині говорити саме в цій частині програми з Олегом Черненком. Він є координатором громадської організації «Центр UA» у Хмельницькій області. І також з Олексієм Галенжиним, з координатором Республіканського клубу. Вам дякую, що нині завітали до нашої студії. Ми повернемося вже за декілька хвилин і будемо говорити із переможцями громадських ініціатив, які цьогоріч власне, отримають гроші на втілення своїх ідей в життя за кошти міського бюджету. Тож, не перемикайтеся, повернемося буквально за кілька хвилин.